Пан Йосип пропрацював на радгоспі майже 40 років. Зараз на пенсії. Чоловік каже, що за радянських часів підприємство забезпечувало Тернопіль майже всією продукцією – овочами, фруктами, молоком та м'ясом. На той час у радгоспі працювало 580 людей. У 1994 році, коли змінилося керівництво, підприємство почало занепадати. Працівників масово скорочували. Зараз радгосп не діє, земельну ділянку віддали в оренду. Пан Йосип каже, що згідно з законом земля радгоспу належить колишнім працівникам. Адже це їхні паї. Ми боремось за те, щоб нам віддали землі, бо землі взяли в нас незаконно. Вони віддали землі в оренду і орендує друга людина. Вони беруть за то свої гроші, людям нічого не дали абсолютно. Нам має дати по закону і по який закон голосує 2 гектари і 10 сотників. Люди того добиваються. Пан Володимир, який пропрацював у радгоспі 35 років, вважає, що досудове розслідування щодо земель затягують. Адже, за словами чоловіка, кримінальне провадження відкрили більше 2 років тому, а результату немає досі. Спочатку вони казали, що не видять складу злочину. Мусили люди писати кожен заяву, який про злочин. Потім признали нас, замість потерпілих, признали нас свідками. Опитали всіх як свідків. І знову кажуть, що немає складу злочину. Ми знову написали вину, ми мушені були писати, що ми є потерпілі. Кажуть, що цей чорничинець, який був начальником фонду державного майна на той час, і якого ми підозрюємо, що він скоїв, так якби, припинив приватизацію незаконно, яку люди хотіли, в результаті якої хотіли отримати землю. Получається так, що вони говорять, що він захищають його. У 1995 році радгосп Тернопільський перетворили на науково-дослідне виробниче господарство «Наука» Тернопільського економічного університету. Проте у 2013 році землю почали здавати в оренду. Люди кажуть, здавати землю не мають права. Тому 1419 гектарів землі, які належали радгоспу, вимагають розділити. 84 гектари віддати атовцям, 40 гектарів на цвинтар, 588 – людям і ще 500 гектарів залишити університету. По всій Україні сільські господарства, як колгоспи, розпайовані, земля надана, тільки в Тернопільському радгоспі пишуть, що втратили право на землю. Це що означає? Дискримінація людей. Це дискримінація, позбавлення права на землю, які попрацювали по 10, по 20, по 30, по 40 років, вже люди вмирають. І їх позбавили, це що? Пряма дискримінація органами державної влади, яка тут на місцях оце все робить. Як правоохоронні органи, як прокуратура, як обласна адміністрація, як обласна рада, в тому числі і міська рада. В головному управлінні поліції запевняють, кримінальне провадження розслідують. Коли будуть зібрані усі необхідні документи, його передадуть в обласну прокуратуру. Кримінальне провадження знаходиться зараз в слідчому управлінні. Ми його розслідуємо. Після отримання всіх необхідних документів, всіх необхідних відповідей, куди ми попризначали і перевірки, і запити понаправляли листи, відповідно, ми будемо приймати рішення про направлення проекту підозри в обласну прокуратуру для вивчення та погодження. Це провадження не лежить. І так, як сказали працівники поліції, так дійсно, неодноразово дане провадження заслуховувалося, як і в прокуратурі області, так і в поліції. Ми вживаємо із своєї сторони всіх заходів для того, щоб пришвидшити розслідування. Але, як сказали теж правильно працівники поліції, я як прокурор, підтримуючи державне обвинувачення, повинен доводити вину особи. Тому мені треба, щоб підтвердити вину чи чернечинця. От конкретно ми говоримо за чернечинця. Так, ми зверталися, дійсно звертались, бачили, що надіслали нам лист, де там немає чітко, ми не можемо поставити, чи були порушення в його діях, чи не були порушення? Мені треба, щоб я в суді встав, дістав папірець і сказав, от є відповідь, де там написано, що дійсно винен. Пікетувальники кажуть, здаватися не збираються. Якщо в найближчий час прокуратура не візьметься за справу, обіцяють діяти радикально. Богдана Сарабун, Василь Панчук, Вісті ТТБ.